Четверо українських військових поранені за минулу добу в зоні бойових дій на Донбасі. Російські найманці продовжують обстрілювати позиції збройних сил України на всіх напрямках, зокрема на Маріупольському. З мінометів бойовики вели вогонь по Лебединському та Чермалику. Повідомили в штабі антитерористичної операції. З гранатометів і стрілецької зброї били по укріпленням армійців у Павлополі, Чермалику, Широкиному водяному та гнутовому. З важких мінометів бандформування. Били по Троїцькому та Новотошківському, що на Луганському напрямку, зі стрілецької зброї по станиці Луганській. На Донецькому напрямку танк обстрілював наші позиції в районі Пісків, шахти, Бутівки та Кам'янки. А з мінометів різних калібрів Авдіївку, Сайцеве, Луганське, Троїцьке та знову шахту Бутівку. З гранатометів та стрілецької зброї, Новогородське, Піски, Новолуганське, Верхонторецьке, Кірове та Зайцеве.